Я ще не встиг поїхати, ти вже заколібався. Доброго дня. А акційні підйоми, це можемо ми ж використовувати разом їх, так? Одна карта на одну особу. Наконець-то я дождався. Стільки ждав. Але все таки є. Коротше, тільки ми вийшли на сніг, у мене розрядилася камера. Ні, ну ти вже на повпуті, не падай тільки. Нормально, піднялась. І бач, і не потрібно тобі було ці підйоми. Тут бери лівіше, тут льод. В общем, що я скажу вам? Звісно, приїжджати, катати сюди взагалі без проблем можна. Так, ну що, прийшов час розчехлити своє спорядження і почати сезон сноуборду. Так, що у нас тут, шоломчики? Ну які, подивіться, шолом Анон. У нас білі однакові шоломи, у неї просто морковний, у мене чорний. Так, штанці, така курточка моя. І черевички. Черевички Бертон у мене. Так, і ось окуляри. Окуляри. Я навіть не пам'ятаю. Увекс. Ну, нормальні окуляри. Я взагалі їм не люблю користуватися. Так, і мій Бёрд. Кріплення Клео, це я купив в прошлому році, і це все. Сумку, борт та кріплення. Кріплення, вони швидкосйомні, тому мені це сподобалось, і я вирішив затестити. Ну, вроді працює, сьогодні ще там подивлюся. Ну і дошка. Дуже, чесно кажучи. А, дошка Ліптек. Ця дошка універсальна. Не знаю, я в прошлому році покатав два рази. Та й закінчився сезон. Не знаю, як у цьому році буду я кататися багато чи ні. Сьогодні будемо відкривати в Голосіїво. Я не маю надію, що я сьогодні не буду дуже жорстко падати. Юля підніметься на буйному підйомнику, бо вона з неї в прошлому році це взагалі не вийшло на разу зробити. Десь стосувалась внизу постійно і пішком йшла. Це блокація в мене. Так що ти будеш, ну, борт все-таки, чи може лише спробуєш? Ну, борт я хоч якось буду кататися. Якщо буду зараз ще лижи, це буде... А типа на борді ти не падала і нормально каталася? Ну, ти ж теж там каталася так? Хоч якось. А лижи я не... Ну, просто на борді така є варік, що ти не піднімешся взагалі на підйомнику. Знову. Ну, нічого нового. На борді взагалі там дуже складно підійматися на підйомнику. На Юля постійно падає в кручу тут. Там така круча, як підйоми, така збоку є круча, вона туди постійно падає. Я не знаю, як це можна піднятися. Мене... Тому що на борді, ну, важко. На борді важко це зробити. Там це ж колії всі лижники розкатують. І треба тримати... Ну, там, ну, я не з першого разу там піднімаюся на борді. Таке. Я із 10-го не піднялася. Ні, ти взагалі ні разу не піднялася. Це ж... Зато я пішки. Так ти пішки, ти два рази з'їхала, все, ти вже замахалася там нахер. Я не здавалася.
Я ще не встиг приїхати, вже заколібався. Тут дійти до самого, до самої гори місія нездійснена. Ти котреш? Жодного місця нема, де паркуватися. Місце. Треба повертатися обратно, бігти бігом. Брати машину і сюди паркуватися. А я поки буду стояти, я так. Так, буде ставати, тримати місце, щоб ніхто не вкрав його. Ой, ну це треш. А на, кстати, на горці, ну, я б не сказав, бо що стільки людей, стільки машин. Тут, напевно, приїхали з дітьми. Зараз діти покатаються трохи і поїдуть додому. І тут залишиться мало машин. Так що приїжджайте вечором сьогодні. Доброго дня. А акційні підйоми, це можемо ми ж використовувати разом їх, так? Одна карта на одну особу. Що, я не можу там, щоб вона прийшла, потім я? Кожному прям різні картки треба купляти? Не пропустить вихід. Центральний турнікет і стоїть інтервал між... між... 3 хвилини, якщо не помиляєш, кожні 4 хвилини, можете тільки піти. А, я розумію. Ну, в общем, два виходи на сніг, це точно. Ті сука, подіймо. Ну, карта з минулого року, не знаю, чи актуальна. 5. І давайте 5 підйомів на одну картку. Ну давайте і на другу 13. На другу 13. А прокат теж у вас? Так, 0-6-3. Ви бачите, у мене ось 5-8-3. Що ти вирішив? 5-8-3, 5-8-5-7. Сноуборд, добре. Давайте сноуборд, черевики, кріплення. Комплект сноуборд повний, так? Так. Повний комплект сноуборд. Що ще? Все. Це все буде, що вам не потрібні. Ну, як бачите. А, вже бачу. Добре. О, яка тут очередина. От, переробило, раніше ж було по-другому. Смотрите, краще, так как начинающий, за свой бой брать ниже. Легче управляемо. А? А что, в том році був отдых? Ну, я не помню. Може, і був. Може, десь на ниночке. Ну, може, дають. Ну, в общем, если не треба одяг, то дають. Для дівчини, будь ласка, борт, комплект. Початковий рівень. Так, ігрока самовторих, наступний, хто на подбор? А нема з БО шнуровками? Ні, маленьких розмірів немає, скерують. Аборт. Рост. Мет 65. Перчатки є поменьше, Діма, реши вопрос. Так. Уже, уже. Через сколько? 40. Господи, я думав, ти вже там все. А? Як? Зовсім не все. Це мені було? Так. Треба черевики тобі купляти. А черевики це таке, це саме необхідне. Бо хто там їх одівав до тебе, це дуже велике питання. Фу, наконец-то. Наконец-то я дождався. Стільки ждав, ждав. Але все так і є. Опа, вийшли, вже темно. Так, на цьому все затарилися. В общем, нам вийшло прокат спорядження 1350 гривень, а разом з виходом на сніг та підйомами. Я взяв собі 13 підйомів, а Юлі взяв 5. Я маю надію, що вона хоче там один вийде. Ну, в общем, з учетом того, що я не брав екіп, бо у мене він є, ми брали тільки Юлі, і шолом теж не є, бо шолом це взагалі must-have, тому що там непонятно, хто шолом той одівав на себе. Я вважаю, що і черевики треба покупати свої. Ну, якщо ти вже катаєшся, там, ну, приїхав, спробував, якщо там, ну, тобі зайшло, то, ну, купляй собі черевики, тому що, ну, ми не знаємо, хто їх до тебе одівав і на що. В общем, в неї це ботинки. Борт та кріплення. І, до речі, тут є школа. Якщо ви не вмієте взагалі кататися, то ви можете записатися у школу, взяти інструктора, і він вас навчить аж бігом. Ну, дивіться, отакий схил. Зараз ще ми туди підемо та подивимося, як він виглядає зблизька. Ну, так. Вугільний підйомник, все як положено.
Є тут якась кафешка міні, тут можна випити кави та бургери. Ми зараз будемо пити кави, бо я дуже хочу каву. І будемо вирватися на, хотів сказати, танцпол, на схил. На снігопол. Коротше, тільки ми вийшли на сніг, у мене розрядилася камера, а акумулятори де були? Правильно, в машині. А машина де була? Правильно. Хер знає де, вверху там. Пішли з Юлією в машину за акумуляторами, в повному екіпі. Я так і думаю, ну треба взяти машину, може перепаркую здесь. Ну якби не вдалося, це було б такий лютий трешак. Ну нічого, приїхали. Знайшли місце, перепаркували, норм. Заходимо. Так, то що? Буду вдівати свої укріплення. Бистросйомні. Але щоб вони стали бистросйомними, їх спочатку потрібно надіти. Так, стряпу спочатку так надіваєш, фіксуєш це все діло, а потім тут так є червоний рычажок, хоба, і ти зняв його, а потім такий хоба, і стягнув, хоба, і зняв. Оце така штука. Фух! Я поки вдів, замахався норм. І в перчаточках, як завжди, тут сніжок вже є. Такий приємний бонус. Вдягаєш, а в тебе рука мокра. Кайф же? Кайф. Що ж не кайф? Я максимально позитивні сторони шукаю. Так все є. Чик. Ти готова? Пласка. Ні, ну ти вже на повпуті, не падай тільки. Це що, із-за того, що я сказав? Піднімайся ногами тоді. Так, ну тут дійсно легко впасти на цього підйому. Особливо, якщо ти не вмієш кататися, то... Більшість, хто не вміє, то вони підіймаються пішочком. Я теж, це взагалі дивно, що я не падаю. Так я перший раз завжди ляпаюсь. Звісно, круто, коли сідаєш і тебе везе така на сідушечки. Ну, маємо, що маємо. Так, ну ту велику гірку я точно підійматися не буду далі. Тому що там якась вона страшна, чорна. Я там розіб'юся. Так. Юля не впала у прірву, це вже плюс. Нормально, піднялась. І бач, і не потрібно тобі було ці підйоми. Пішочком нормально. Зараз випрямив свої легені. Так, ну що, я на схилі. Зараз перший раз буду їхати. Опа.
О, це тут лід завжди був. Тут дуже так складненько вирнути. Так, ну перший раз я так з'їжджаю, як взагалі початківець, хоча і є початківець. Так, на одній стороні таки проїхався. Блін, класно, мене ніхто не збив. І це вже добре. Так, ну що, Юля, це перший раз буде їжджати? Чи просто падати? Як там? Як там воно буде? Опа. Та. Це профі. Тут бери лівіше, тут льод. Ні, оце тут з льодом треба щось рішати, ніхто не рішає. А? А ти їхала нормально. В общем, що я скажу вам? Звісно, приїжджати, катати сюди вообще без проблем можна. Горка нормальна. Вверху вообще взагалі для професіоналів. Єдине, що там от трохи ти проїжджаєш і там вниз як спускатися, такі пагорби, там по центру льод. От там потрібно бути обережним. Тому що якщо там кант на лижах чи на борді не точно нормально, то що ти впадеш, це 99%. Ну і такі новички, як Юля, там завтра будуть падати. Та я там падаю. Хоча я не можу сказати, що я не новичок. Ну взагалі, тут така атмосферка. Більш горна, чим на Протасові. Протасів більш таке місце, яке всі знають. Але в Голосіїві, мені здається, ну на мій погляд, тут така більш горна атмосфера. І такої. За городом, городу тут не видно, і можна уявити, що ти десь в горах, ну, як на мене. І людей, ну, якщо ввечері, от зараз там вже 7 годин, то практично тут нема. Десь так на 7-му переїжджати, і можна тут покатосити, щоб нікого не було. Ось інструктори тут катаються. Ну це більше, коли інструктори катають і вчать людей, то так стрьомно їхати поміж них. А так от якось пронеслося чувак, то він шарить, може об'їхати. Коротше, всі, хто можуть об'їхати, то це норм. Всі, хто новачки, можуть тебе збити. От на Буковелі там є така траса, 7-ма вроді. Так там всі новачки. От там можна вбитися, ну або тебе вб'ють. Бо ти будеш їхати, тебе там зіб'ють нафіг і все. А траси більш які там красні, то на них новачки вже не їдуть, і на них вже комфортно катати, навіть якщо ти новачок. Ну, але новачок такий, що ти вмієш там держатися на тому борді, щоб не вилетіти там в кювет. Тож, альтернатива в Києві є. Ще я зніму на Протасові, може на слідуючій недільці. Ну, маю план зняти і порівняти Протасів з Голосіївом. По цінам, по якості, по горкам. Ну, на Протасові, якщо я мені не зраджу пам'ять, там горка поменше, ніж тут. І ти менше спускаєшся. Взагалі, тільки ти починаєш входити в раш і круто спускатися, вона вже закінчується. Ну, це, звичайно, це мінус. Давай, тільки ти не бійся, коли будеш їхати на будинку. І ти не впадеш.
А? Ще так не працює? Працює. Та я бачив відос, коротше, в тік-току. Там дівчина тікала, ну, їхала на борді чи на чому-то. А ззаді біг ведмідь. І вона на собі нормально проїхала, він там, ну, не, так, не бачила, бо не боялася. А якби бачила, впала. То же ти, головне, не бійся, що ти впадеш, а? А що, ти боїшся, що ти впадеш в кручу? Ні? Не страшно? Бачиш, як я тебе зарядив? Виставляйся. Так, ну я вважаю, що сезон відкрито. Ми катнули. Ти замахалася в хлам. Ну я, в принципі, теж. Ну я підіймалася пішки тільки два рази. Ну у Юлі сьогодні взагалі прогрес, слухай. Вона на бігільному підйомнику навчилася підійматися, ну це круто. І не впала у прірву. І навіть всі ті, підйоми, що куплені були, всі виїхала. Це щось неймовірне. В прошлому році всі підйоми, що покупали, там на три рази були розтягнуті, там 5 підйомів було. І пішки ходила. Зараз, ну, класно. Готова вриватися на більш велику гірку, виходить. Ні, ну там не будеш Ні, на Протасові менша гірка, ніж тут. На Протасові менша гірка. Ні, ну взагалі на якусь велику гору там. На Протасові, мені здається, там взагалі трошки вона ще менша, ніж тут. Ну, ми затестимо, ми з'їздимо на Протасів, і я хочу зняти друге відео і порівняти Протасів і Голосіїв, ну, що краще. Бо на Протасові щось я не був вже 2 роки. А на Голосіїв щось ми зачастили другий рік підряд. Ну, в общем, друзі, ми добре катнули, будемо їхати додому. Катайте ви, приїжджайте, якщо ви в Києві знаходитесь, ну, чудове місце. Вам все дадуть спорядження, яке вам треба, прокат. Не дуже дорого це коштує. Тут круто. Гірка є, сніг є, настрій є, так що без проблем. А ми будемо з вами прощатися. Не забувайте підтримувати наших захисників.
Слава Україні і до побачення. Пока.